Російська авіація атакувала волонтерів з білих шоломів. Це сталося в провінції Ідліб, котру вчора обстрілювали росіяни. Білі шоломи – це волонтерська сирійська організація цивільної оборони. Її завдання – допомагати пораненим і постачати їжу постраждалим від війни. Тим часом президент Сирії Башар Асад дав інтерв'ю іранському телебаченню. Він звинуватив у бідах Сирії західні держави. Абсолютно зрозуміло, що західні політики розгублені. Вони не можуть дивитися на ситуацію неупереджено. Водночас вони бачать, що їхні плани руйнуються, і вони не спроможні досягти своєї мети, тобто знищити інфраструктуру Сирії і спричинити масове кровопролиття.